Костянтин та Андрій – приватні підприємці. У мирний час кожний мав власний бізнес. Нині разом з колегами у місті організували два волонтерські штаби. З початку війни чоловіки працюють тут практично цілодобово, отримують вантаж, фасують його та розподіляють по військових частинах та до тероборони. Планшети для наших військових артилерістів. І з цього все почалося. Почали шукати планшети, бо була ця техніка потрібна для того, щоб швидше та якісніше працювати військовим. І потім вже до цього почалось там і продукти харчування, і ще якісь там потреби, ліки. Серед гуманітарного вантажу багато продуктів харчування. Їх підприємці також розподіляють військовим та відправляють мирним жителям, які зараз перебувають поряд зонами бойових дій. Приезжают волонтеры, которые, конечно же, не сообщают локации, потому что это же нельзя делать, но есть фотоотчеты, есть доверие к волонтерам определенным. Вот они приезжают, набирают и уезжают. То есть уже туда, в те точки, где бойові действия проходят. З самого початку війни місцеві підприємці об'єдналися та організували два штаби у Запоріжжі. Нині тут сортують медикаменти, засоби особистої гігієни та продукти харчування. Також, кажуть волонтери, є й багато дитячих речей, солодощів та іграшок. В основном это подгузники, средства бытовой химии, средства личной гигиены, детское питание приходит очень много. Также обычные продукты, крупы, макароны, консервы. Консервы сразу же отдаем бойцам, потому что они длительного хранения. Частина колег надсилає необхідні медикаменти із Західної України та продукти харчування. Жінки-підприємиці, які на час війни виїхали за кордон, також доєдналися та допомогли налагодити постачання гуманітарного вантажу з Європи. Надходять з різних куточків України та із-за кордону теж, бо є підприємці, які поїхали на Західну Україну і збирають там допомогу гуманітарну. Вони ж і приймають її за кордону на Західній Україні та відправляють по всій країні, формують вже машини. Є люди, які перетнули кордон, це більше жінки, бо чоловікам не можна перетинати кордон, вони тут військово зобов'язані, і там жінки організовують за кордоном, або ми в телефонному режимі зв'язуємося з людьми за кордоном і комунікуємо таким чином. Найближчим часом тут у штабі очікують ще на кілька великих вантажів. Всі речі та ліки волонтери розподілять та відправлять. Уже и собираем заявки от наших, так сказать, подшефных ребят, которые к нам уже не раз обращались, и будем сразу же оперативно распределять. Доєдналися і просто небайдужі люди. Сюди до штабу запоріжці приносять консервацію, дитячі іграшки та теплі речі. Допомогти можуть всі охочі. Через волонтерів можна передати продукти харчування та одяг для малюків. Зв'язатися з волонтерами можна за номером телефону, який ви бачите на екрані.